У Київській обласній державній адміністрації міські, сільські та селищні голови зібрались на нараду для обговорення питань щодо відкриття ринку землі та вирішення проблем житлово-комунального господарства. Під час наради керівництво КОДА підписало два меморандуми з Мінагрополітики та Всеукраїнською асоціацією громад. Більше дивіться в сюжеті. У Київській обласній державній адміністрації 30 червня відбулася розширена нарада голови ОДА Василя Володіна з міськими, сільськими, селищними головами Київської області. Багато питань для розгляду, питань, які, власне, подавалися, ініціювалися мером міст, керівниками громад. Я б навіть тут сказав би, переважній більшості менших громад за територією, за населенням. Але які менше з тим є не менш важливими для життєдіяльності цих громад, для їх економіки, для їх інвестиційного клімату. Міністр аграрного розвитку Роман Лещенко повідомив присутніх про заходи, що вживаються на рівні центральної влади для вирішення існуючих проблем розвитку місцевого самоврядування, побудови прозорого ринку землі. Нам дуже важливо, що просторове планування громад вже в найближчі тижні буде на законодавчому рівні можливе для реалізації. Нам дуже важливо зараз те, що 2194 вже вступив в силу. І я хочу запевнити вас, що зараз, коли ми запускаємо ринок землі, ми зараз питання громад виставляємо ключовим нашим пріоритетом. Все, що стосується до моменту розпорядження Держгеокадастром, в тому числі останній тиждень роботи Держгеокадастру і останні дні, коли мали ще право розпорядження, усім земельним ділянкам, по яким, власне, були видані накази, ми по ним зробимо відповідний аудит, ми вже відмотуємо, скасовуємо накази, звертаємося в прокуратуру і відпрацьовуємо ці процеси. Як зазначив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький, головною метою підписання меморандуму є ефективна щоденна комунікація. У нас є ідея, що в трикутнику взаємодії виконавча влада, в особі подій Офісу президента ОДА і по лінії уряду Міністерства і ЦОВІ, Держгеокадастр, Держводагентство, Державне агентство меліорації рибного господарства, тут всі прилеглі ЦОВІ. Абсолютно і органи місцевого самоврядування – це єдина команда. Глобально на рівні керівництва держави всі націлені на взаємодію. Після обговорення відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Міністерством аграрної політики та продовольства України, Київською обласною державною адміністрацією та Всеукраїнською асоціацією громад. Голова КОДА Василь Володін наголосив, що меморандум в першу чергу спрямований на їх розвиток та зміцнення. Цей меморандум передбачає цілий ряд і комплекс заходів по тому, як ми будемо взаємодіяти для досягнення головного результату, дійсно, щоб ресурс і засоби були на рівні місцевого самоврядування. Далі представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в північних областях Вікторія Пєхова доповіла про стан порушених прав і свобод людини і громадянина в Київській області. У розрізі порушених прав 662 звернення стосувалися порушень інформаційних прав. Прикро відмічати, що саме в період карантинних обмежень, які були запроваджені в державі, люди не могли отримати належний доступ до інформації, яка становить суспільний інтерес, не могли отримати вчасно, а також в повному обсязі інформацію за своїми зверненнями. Про відкриття локацій проєкту «Активні парки. Локації здорової України» повідомив начальник управління молоді та спорту Київської ОДА Сергій Тимофєєв. В цьому році я маю за честь презентувати програму «Активні парки» в рамках програми президента України «Здорова Україна». Це розроблялося для всієї України, в тому числі для Київської області. На сьогоднішній день цими майданчиками зможуть, якщо ми це реалізуємо, зможуть скористатися саме ваші мешканці різних вікових категорій і груп. Також були розглянуті проєкти великого будівництва, що реалізуються в області. Наприкінці наради Київська облдержадміністрація підписала меморандум з Асоціацією об'єднаних територіальних громад. Як наголосив голова КОДА Василь Володін, постійна взаємодія між обласною владою та органами місцевого самоврядування є запорукою успіху кожної громади та всього регіону в цілому.
Наталія Мосійчук, Олександр Хан. Новини «Правда тут».